Мурал за мотивами Марка Шагала. Одеські художники Олексій Шкура та Олександра Геркерова створили новий арт-об'єкт на Малій Арнаутській, 46. Раніше у будинку, на якому працювали автори, розташовувалася синагога рубців кошерного м'яса. Роботу назвали «Пролітаючи над Одесою», трохи змінивши сюжет Шагала та додавши місцевого колориту. За словами художників, стрит-арт зайняв близько 100 квадратних метрів, на які пішла більш ніж сотня літрів фарби.